Президент Франції розповів, на які кроки він готовий, аби задовольнити вимоги руху жовтих жилетів. Еммануель Макрон несподівано запропонував реформувати шенгенську зону. Тетяна Логунова розповість більше. Реформувати зону Шенгену пропонує президент Франції, а саме скоротити кількість країн, які до неї входять. Таку гучну заяву Еммануель Макрон зробив на прес-конференції в Парижі і пояснив, для чого це потрібно. Шенген не працює через міграційну кризу, переконаний президент Франції. Європейський Союз не здатний надійно захищати свої зовнішні кордони, а країни-члени не готові виявляти солідарність. А надто, коли йдеться про прийняття біженців. Тобто держави Шенгену користуються перевагами території без кордонів, але в тяжкі хвилини не хочуть брати участі в вирішенні спільних проблем. Тож, на думку Макрона, такі держави повинні вийти з Шенгенської угоди. Жодної країни Макрон не назвав, втім держави, які виступають проти обов'язкових міграційних квот, добре відомі. Це, наприклад, Чехія, Угорщина, Польща та Словаччина. Вони заяву Макрона поки що не коментували. На цій прес-конференції Макрон представив і пакет реформ, які, на його думку, мають задовольнити вимоги жовтих жилетів. Пообіцяв знизити податок на прибуток, зменшити кількість депутатів і спростити процедуру ініціювання національних референдумів. Скажу зрозуміло, я не хочу підвищувати податків. Волію зменшити їх для людей, які працюють, шляхом істотного знищення збору на прибуток. Представники руху жовтих жилетів уже заявили, вони очікували більшого і пообіцяли протестувати і надалі. Тетяна Лугунова, Вячеслав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».